Олександр Волков, чарівник смарагдового міста, Орфінджус, його дерев'яні солдати. Повісті казки. Переклад з російської. Видавництво «Школа», Київ, 2002 рік. Читає Ігор Мурашко. У повістях, казках відомого російського письменника розповідається про дивовижні пригоди дівчинки Еллі та її друзів, страшила хороброго лева, залізного дроворуба в чарівній країні. Упродовж кількох десятиліть історію героїв цієї книжки, що перекладена багатьма мовами світу, читають і переказують одне одному мільйони хлопчиків і дівчаток. Чарівник смарагдового міста. Боровій. Серед широкого канзаського степу жила дівчинка Еллі. Її батько, фермер Джон, цілий день працював у полі, а мама Анна клопоталась по господарству. Жили вони в невеличкому фургоні, який зняли з коліс і поставили на землю. Умебльований будиночок був бідно. Залізна грубка, шафа, стіл, три стільці та двоє ліжок. Поряд з будиночком біля самих дверей було викопано буревійний погріб. У погребі сім'я ховалася під час бурі. Степові буревії не раз перекидали благеньке житло фермера Джона. Але Джон не журився. Коли вщухав вітер, він піднімав будиночок, грубка і ліжко ставали на свої місця. Еллі збирала з підлоги олив'яні тарілки і кухлі, і все набирало попереднього вигляду до нового буревію. До самого обрію велетенською рівною скатертиною слався степ. Де-не-де виднілися такі ж бідні будиночки, як і будиночок Джона. Навколо них були ниви, де фермери сіяли пшеницю і кукурудзу. Еллі добре знала всіх сусідів на три милі навкруги. На заході проживав дядько Роберт з синами Бобом і Діком. У будиночку на півночі жив старий Рольф. Він майстрував дітям чудові вітряні млини. Широкий степ не здавався Еллі похмурим. Адже це була її батьківщина. Еллі не знала ніяких інших країв. Гори і ліси вона бачила лише на малюнках, і вони не приваблювали її, можливо, тому що в дешевих елліних книжечках вони були намальовані погано. Коли Еллі нудьгувала, вона кликала веселого песика Тотошка і вирушала провідати Діка і Боба, або йшла до дідуся Рольфа, від якого ніколи не поверталася без саморобної іграшки. Тотошко, погавкуючи, стрибав поряд, ганявся за грагами і був безмежно задоволений собою та своєю маленькою господиною. У Тотошка була чорна шерсть, гостренькі вуха і маленькі блискучі оченята. Тотошко ніколи не сумував і міг гратися з дівчинкою цілий день. А турбот у Еллі було чимало. Вона допомагала мамі по господарству, а тато вчив її читати, писати і рахувати, бо школа була далеко, а дівчинка була ще досить мала, щоб ходити туди щодня. Одного літнього вечора Еллі сиділа на ганку і читала вголос казку. Мама Анна прала білизну.
І тоді могутній богатир Арнаульф побачив чаклуна з ростом як вежа, співуче читала Еллі, водячи пальчиком по рядках. Із рота й ніздрів чаклуна вилітав огонь. «Мамусю», – запитала Еллі, відриваючись від книжки, – «а тепер чарівники є?» «Ні, моя Люба. Жили чарівники і чаклуни в минулі часи, а потім перевелись. Та й навіщо вони? І без них клопоту вистачає». Еллі кумедно зморщила носа. «А все ж без чаклунів нудно. Якби я раптом стала королевою, то обов'язково наказала б, щоб у кожному місті та в кожному селі був чарівник, і щоб він творив для дітей усілякі чудеса». «Які ж, наприклад?» – усміхаючись, запитала мама. «Ну, які?» «Щоб кожна дівчинка і кожен хлопчик, прокидаючись уранці, знаходили під подушкою великий пряник або...» Еллі сумно поглянула на свої грубі поношені черевички. «Або щоб усі дітки мали гарненькі, легенькі черевички». «Черевички ти і без чаклуна матимеш», – заперечила Анна. «Поїдеш з татом на ярмарок, і він купить». Поки дівчинка розмовляла з мамою, погода зіпсувалася. Саме на той час у далекій країні за високими горами чаклувала в глибокій темній печері люта чарівниця Гінгема. Моторошно було в печері Гінгеми. Під стелею висіла опудала величезного крокодила. На високих тичках сиділи великі сови. Зі стелі звисали в'язки з сушених мишей, прив'язаних хвостиками до мотузки, як цибулини. Довга товстезна гадюка оплелась навколо стовпа і ритмічно похитувала своєю плескатою головою. І чимало ще всіляких див і страхітливих речей було в просторі печері Гінгеми. У великому закіптюженому казані Гінгема варила чарівне зілля. Вона кидала в казан мишей, відриваючи їх від в'язки. «Куди ж це подівались гадючі голуби?» – злобливо бурчала Гінгема. «Не всіх же я поїла під час сніданку». «А, ось вони у зеленому горщику. Ну, тепер зілля вийде добряче. Дістанеться ж тим триклятим людям. Ненавиджу я їх. Розселилися по світі. Осушили болота, вирубили ліси, всіх жабенят вивели, гадюк знищили. Нічого смачненького на землі не залишилося. Хіба тільки черв'ячком та павучком поласуєш?» Гінгема погрозливо помахала кислявим кулаком у простір і стала вкидати до казана гадючі голови. «Ух, ненависні люди! Ось і готове моє зілля на погибель вам. Покроплю ліси і поля, і здійметься буревій, якого ще світ не бачив». Гінгема подхопила казан за вушка і, силкуючись, витягла його з печери. Вона занурила в казан велетенську мітлу та й почала розбризкувати навкруги своє чаклунське варево. «Розгуляйся, вибухни буревію, лети по світу, мов навіжений звір, рви, ламай, руйнуй, перекидай будинки, піднімай усе в повітря, сусака, масака, лема, рема, гема, буридо, фуридо, сема, пема, фема». Вона вигукувала чаклунські слова і кропила навколо вже розтріпаною мітлою,
і небо враз похмурніло, зібралися важкі хмари, засвистів вітер, удалині спалахували блискавиці. «Трощи, розбивай, рви, ламай!» – дико верещала чаклунка. «Сусака, масака, буридо-фуридо! Знищуй буревію людей, звірів і птахів! Лише жабенят, мишенят, гадючат, павучків не зачіпай, урагане! Нехай вони в усьому світі розплодяться на радість мені, могутні чарівниці Гінгемі! Буридо-фуридо, сусака-масака!» І вихор завивав все сильніше і сильніше, полагкотіли блискавиці, оглушливо гуркотів грім. А Гінгема в дикунському запалі крутилася на місці, і буревний вітер розмаював поле її довжелезної мантії. Викликаний чаклунством Гінгеми буревій долетів до Канзасу і з кожною хвилиною наближався до будиночка Джона. Вдалині біля горизонту вже скупчилися хмари, розтинали небо блискавиці. Татошко неспокійно бігав, задерши голову, і сміливо гавкав на хмари, що вже мчали небо. Анна кинулась до погреба, відкинула ляду. «Еллі, Еллі, швидше сюди!» – гукала вона. Але Тотошко, переляканий ревінням бурі і безперервним гуркотом грому, забіг до будиночка і сховався там під ліжком у найдальшому куточку. Еллі не захотіла лишати свого улюбленця на самоті і побігла за ним до фургона. Але цієї миті скоїлося неймовірне. Будиночок обернувся двічі чи тричі, ніби карусель, і опинився у самій всередині буревію. Вихор закружляв його, підняв до неба і поніс у повітряному просторі. У дверях фургона з'явилася перелякана Еллі з Тотошком на руках. Але що вона мала робити? Стрибнути на землю? Було вже пізно. Будиночок летів високо над землею. Вітер куйовдив материні коси. Вона стояла біля погреба, простягаючи вгору руки, відчайдушно кричала. Вибіг із хліва фермер Джон і кинувся до того місця, де стояв фургон. Осиротілі батько і мати довго вдивлялися у темне небо, яке щохвилини засвічувалося спалахами блискавиць. Буревій усе лютував, і будиночок, похитуючись, линув у повітрі. Тотошко, приголомшений тим, що діялося навколо, злякано гавкав, бігаючи в темній кімнаті. Розгублена Еллі сиділа на підлозі, обхопивши голову руками. Вона відчувала себе надзвичайно самотньою. Вітер гудів так, що оглушував її. Дівчинці здавалося, що будиночок ось-ось упаде і розіб'ється. Та час минав, а він усе ще летів.
Еллі забралася на ліжко і лягла, притиснувши до себе Тотошка. Під завивання вітру, що плавно погойдував будиночок, дівчинка міцно заснула. Шлях із жовтої цегли. Еллі у дивовижній країні жуванів. Прокинулася Еллі від того, що Тотошко лизав її обличчя гарячим мокрим язичком і скавучав. Спочатку їй здалося, що вона побачила химерний сон і вже намірилася розповісти його мамі, але, побачивши перекинуті стільці і розвалену на підлозі грубку, зрозуміла, що все було насправді. Дівчинка зістибнула з ліжка. Будиночок більше не рухався. Сонце яскраво світило у вікно. Еллі підбігла до дверей, розчахнула їх і скрикнула від здивування. Буревій заніс будиночок до країни надзвичайної краси. Навколо стелився зелений лужок, який оточували дерева зі стиглими соковитими плодами. На галявині виднілися клумби з чудовими рожевими, білими та блакитними квітами. У повітрі пурхали крихітні пташки з райдужним пір'ячком. На гілках дерев сиділи золотаво-зелені та червоногруді папуги і кричали високими дивовижними голосами. Неподалік зюрчав прозорий потічок. У воді плескалися сріблясті рибки. Доки дівчинка нерішуче стояла на порозі, за дерев з'явилися такі чудернацькі милі чоловічки, яких тільки можна було собі уявити. Одягнені у блакитні оксамитові каптани і завузькі штани, вони були не вищі за Еллі. На ногах у них блищали блакитні ботфорди з відворотами. Та найбільше Еллі сподобалися їхні гостроверхі капелюхи, оздоблені на вершечку кришталевими кульками, а під широкими крисами ніжно бриніли маленькі дзвіночки. Стара жінка у білій мантії поважно виступала попереду трьох чоловіків. На гостроверху моїй капелюсі та на мантії зблискували крихітні зірочки. Сиве волосся спадало на плечі. Віддалік за плодовими деревами виднівся цілий натовп маленьких чоловічків та жінок. Вони перешіптувалися і призиралися, не наважаючись підійти. Наблизившись до дівчинки, ці боязкі маленькі люди привітно і несміливо усміхнулися їй. Однак старенька дивилась на неї з явним подивом. Троє чоловіків дружно вступили вперед і одночасно зняли капелюхи. «Дзінь-дзінь-дзінь!» – ніжно проспівали дзвіночки. Еллі помітила, що щелепи маленьких чоловічків безперервно рухались, ніби щось пережовуючи. Старенька звернулася до Еллі. «Скажи мені, миле дитя, як ти опинилася в Україні жуванів?» «Мене приніс сюди буревій, ось у цьому будиночку», – несміливо відповіла Еллі. «Дивно». «Дуже дивно», – похитала головою старенька. «Зараз ти зрозумієш моє здивування. Справа в тому, що лиха чаклонка Гінгема вижила з розуму і захотіла занапастити людський рід, заселити землю пацюками і гадами. І мені довелося застосувати все моє чарівне мистецтво». «Як, добродійко?»
зі страхом вигукнула Еллі. «То ви чарівниця?» «А мама мені говорила, що чарівники вже перевелися». «Де живе твоя мама?» «У Канзасі». «Ніколи не чула такої назви», – мовила чарівниця, підібравши губи. «Але що б не казала твоя мама, у цій країні живуть чарівники і мудреці». «Нас тут було 4 чарівниці. 2 чарівниці жовтої країни – це я, Вілліна, і чарівниці рожевої країни – Стелла. Добрі. А чаклунка блакитної країни – Гінгема, і чаклунка фіолетової країни – Бастінда – дуже люті. Твій будиночок розчавив Гінгему, і тепер залишилася тільки одна зла чарівниця в нашій країні». Еллі була вражена. Як вона, маленька дівчинка, змогла знищити злу чаклунку, якщо досі не вбила ще навіть горобця? Еллі мовила: «Ви, напевне, помиляєтеся. Я нікого не вбивала». «А я тебе в цьому і не звинувачую», – спокійно заперечила чарівниця Вілліна. «Адже це я, щоб врятувати людей від лиха, вгамувала руйнівну силу буревію і дозволила йому захопити лише один будиночок, щоб скинути його на голову підступної Гінгеми. Бо я у своїй чарівній книзі вичитала, що під час бурі він завжди порожній». Еллі зніяковіло відповіла: «Це так, добродійко, під час ураганів ми ховаємося у погріб, але я побігла до будиночка за своїм тотошком, песиком. Такого безглуздого вчинку моя чарівна книжка ніяк не могла передбачити», – засмутилася чарівниця Вілліна. «Отже, у всьому завинило це маленьке звірятко». «Тотошко, гав-гав, з вашого дозволу, добродійко», – несподівано встряв у розмову песик. «Так, з сумом зізнаюся, що це я у всьому завинив». «Як? Ти заговорив, тотошко?» – здивовано вигукнула Еллі. «Не відаю, як воно виходить, Еллі, але гав-гав, з мого рота мимоволі вилітають людські слова». «Бачиш, Еллі», – пояснила Вілліна, – «у цій чарівній країні розмовляють не лише люди, а й усі тварини, і навіть птахи. Поглянь навкруги. Подобається тобі наша країна?» «Вона непогана, добродійко», – відповіла Еллі, – «однак у нас удома краще. Побачили б ви нашу скотарню, подивилися б на нашу пістрянку, добродійко». «Ні, я хочу повернутися на батьківщину, до мами і тата». «Навряд чи це можливо», – відказала чарівниця. «Наша країна відокремлена від усього світу пустелею і височезними горами, котрі не подолала ще жодна людина. Боюся, моя крихітко, що тобі доведеться залишитися з нами». Очі Еллі наповнилися слізьми. Добрі жувани дуже засмутились і також заплакали, витираючи сльози блакитними носовичками.
Він став таким важенним, що старенька поклала його на великий камінь. Віліна дивилась на сторінки книжки, і вони самі перегорталися від її погляду. «Знайшла! Знайшла!» Раптом вигукнула чарівниця і почала поволі читати. «Бамбара, чуфара, скорики, морики, турабо-фурабо, лорики, йорики. Великий чарівник Гудвін поверне додому маленьку дівчинку, занесе в його країну буревієм, за умову, якщо вона допоможе трьом істотам здійснити їхні заповітні бажання – пікапу-трікапу, ботало-мотало. Пікапу-трікапу, ботало-мотало» – зі священним жахом повторювали жувани. «А хто такий Гудвін?» – запитала Еллі. «О, це найбільший великий мудрець у нашій країні», – прошепотіла старенька. «Він наймогутніший серед нас і живе в Смарагдовому місті». «А він добрий чи злий?» «Цього ніхто не знає». «Але ти не бійся. Розшукай три істоти, виконай їхні заповітні бажання, і чарівник Смарагдового міста допоможе тобі повернутися до твоєї країни». «А де ж Смарагдове місто?» – спитала Еллі. «Воно у центрі країни. Великий мудрець і чарівник Гудвін сам збудував його і править ним, але він оточив себе надзвичайною таємничістю, і ніхто не бачив його після того, як збудував місто. А це було багато-багато років тому. Як же я дійду до Смарагдового міста? Цей шлях далекий. Не всюди країна така гарна, як оце тут. Є темні ліси, де водяться страшні звірі, є бистрі річки, переправа через які дуже небезпечна. «А може б і ви пішли зі мною?» – запитала дівчинка. «Ні, дитя моє», – відповіла Віліна. «Я не можу на довгий час залишати жовту країну. Ти повинна йти сама. Шлях до Смарагдового міста вибрукуваний жовтою цеглою, і ти не заблукаєш. Коли прийдеш до Гудвіна, проси у нього допомоги». «А довго мені доведеться отут прожити, добродійко?» – спитала Еллі, похнюпивши голову. «Не знаю», – відповіла Віліна. «Про це нічого не сказано в моїй чарівній книзі. Іди, шукай, борися. Я час від часу зазиратиму до чарівної книжки, щоб знати про твої справи. Прощавай, моя Люба». Віліна нахилилася до величезної книжки, і та негайно стиснулася до розмірів наперстка і зникла в оборках мантії. Налетів вихор, стало темно, і коли морок розсіявся, чарівниці вже не було. Вона зникла. Еллі та жувани затремтіли від страху, і дзвіночки на капелюхах задзеленькали самі собою. Коли всі трохи заспокоїлися, найсміливіший із жуванів, їхній старшина, звернувся до Еллі. «Всемогутня фея, ми вітаємо тебе в блакитній країні. Ти вбила злу Гінгему і звільнила жуванів». Еллі відповіла: «Ви дуже люб'язні, але я зовсім не фея. До того ж, ви чули, що мій будиночок упав на Гінгему за наказом чарівниці Віліни?» «Ми в це не віримо», – перто заперечив старшина жуванів.
Ми чули твою розмову з доброю чарівницею, ботила-мотила, але вважаємо, що і ти всемогутня фея. Бо ж лише феї можуть літати в повітрі у своїх будиночках. І лише фея могла звільнити нас від Гінгеми, злої чаклунки блакитної країни. Гінгема багато років правила нами, примушувала працювати вдень і вночі. Вона примушувала нас працювати вдень і вночі, хором мовили жувани. Вона наказувала нам ловити павуків і кажанів, збирати жаб і п'явок у рівчаках. Це були її улюблені страви. А ми, заплакали жувани, ми дуже боїмося павуків і п'явок. «То чого ж ви плачете?» – спитала Еллі. «Все вже минуло». «Так, так», – жувани дружно розсміялися, і дзвіночки на їхніх капелюхах забриніли. «Могутня пані Еллі», – заговорив старшина, – «хочеш стати нашою повелителькою замість Гінгеми? Ми віримо, що ти добра і не каратимеш нас часто». «Ні», – відмовилася Еллі, – «я лише маленька дівчинка і не здатна бути правителькою країни. Коли ви хочете допомогти мені, знайдіть змогу виконати ваші заповітні бажання». «У нас було єдине заповітне бажання – здихатись лютої Гінгеми і капу-трікапу. Але твій будиночок крах-крах роздушив її. І в нас більше немає заповітних бажань», – сказав старшина. «Тоді мені нічого тут робити? Я піду шукати тих, у кого є бажання. Ось лише червички мої вже зовсім старі і продірявлені. Вони не витримають далекої дороги. Правда, Тотошку?» – звернулася Еллі до песика. «Звичайно, не витримають», – погодився Тотошко. «Але ти не сумуй, Еллі. Я тутечки неподалік бачив дещо і допоможу тобі». «Ти?» здивувалась дівчинка. «Так, я», – гордовито відповів Тотошко і зник за дверима. За хвилину він повернувся з гарним срібним червичком у зубах і урочисто поклав його до ніг Еллі. На червичку блищала золота застібка. «Звідки ти його взяв?» – здивувалася Еллі. «Зараз розкажу», – відповів захеканий песик, зник і згодом повернувся з другим червичком. «Яка краса!» – захоплено мовила Еллі і приміряла черевички. Вони були якраз по нозі, ніби були на неї пошиті. «Коли я бігав на розвідку, – поважно почав Тотошко, – то побачив за деревами великий чорний отвір угорі. «Ой-ой-ой!» – з жахом закричали жувани. «Це ж вхід до печери злої чаклунки Гінгеми! І ти наважився туди зайти? А що там такого страшного? Гінгема ж померла!» – заперечив Тотошка. «Ти, напевне, теж чарівник!» – зі страхом мовив старшина. Решта жуванів на знак згоди захитали головами, і дзвіночки під капелюхами дружно задзеленькали. «Так от у тій, як ви її називаєте, печері, я побачив чимало кумедних і незвичайних речей. Але найбільше мені впало в око оці черевички, що стояли біля входу. Якісь великі птахи зі страхітливими жовтими очима намагалися завадити мені взяти червички, та хіба Тотошко злякається чогось, коли він захоче стати в пригоді своїй Еллі?» «Ох, ти ж мій любий сміливці!» – вигукнула Еллі і ніжно притисла песика до грудей.
У цих черевичках я йтиму невтомно скільки завгодно. Це дуже добре, що тобі дісталися черевички злої Гінгеми, перебив її старший Жуван. Здається, вони мають чарівну силу, бо Гінгема взувала їх лише у найважливіших випадках. Але яку саме силу ми не знаємо. Все ж таки ти залишаєш нас, милостиво добродійко Еллі, зітхнувши, запитав старшина. Тоді ми перенесемо тобі дещо попоїсти на дорогу. Жувани пішли, і Еллі залишилася сама. Вона знайшла в будиночку шматок хліба і з'їла його на березі струмка, запиваючи прозорою холодною водою. Потім стала збиратися у далеку дорогу, а Тотошко тим часом бігав під деревом, намагаючись піймати крикливого пістрявого папугу, що сидів на нижній гілці і дражнив песика. Еллі вийшла із фургона, старанно зачинила двері і написала на них крейдою: «Мене немає вдома». Тим часом повернулися жувани. Вони поприносили стільки їжі, що для Еллі вистачило б їй на кілька років. І маленька дівчинка, закинута у дивну чужу країну, почувалася зовсім непогано. Шлях був обгороджений з обох боків чудовим блакитним парканом. За ним починались оброблені лани, подекуди виднілися округлі будиночки, їхні дахи нагадували гостроверхі капелюхи жуванів. На дахах виблискували кришталеві кульки. Будиночки були пофарбовані у блакитний колір. На полях працювали маленькі на зріст жінки і чоловіки. Вони знімали капелюхи і привітно вклонялися Еллі. Адже тепер кожен жуван знав, що дівчинка в срібних черевичках звільнила їхню країну від злої чаклунки. Опустивши свій будиночок, крак-крак, просто їй на голову. Всі жувани, яких зустрічала Еллі на своєму шляху, з боязким здивуванням поглядали на Тотошка і, зачувши його гавкіт, злякано затуляли вуха. Коли веселий песик підбігав до когось із жуванів, той чимдуж утікав від песика. В країні Гудвіна зовсім не було собак. Під вечір, коли Еллі зголодніла і вже почала роззиратися, де б їй переночувати, вона побачила край шляху великий будинок. На моріжку перед будинком танцювали маленькі чоловіки і жінки. Музиканти старанно вигравали на маленьких скрипках та флейтах. Тут же пустували діти, такі крихітні, що Еллі вони видалися схожими на ляльок. На терасі було розставлено довгі столи з вазами, повними фруктів, горіхів, цукерок, пиріжків і великих тортів. Забачивши Еллі, із юрби танцюристів вийшов високий літній красень
Він був на цілий палець вищий за Еллі. І, вклонившись їй, сказав: «Я і мої друзі сьогодні святкуємо визволення нашої країни від злої чаклунки. Насмілюю запросити всемогутню фею будиночка, що карає, взяти участь у нашому торжестві. Чому ви вважаєте, що я фея?» – спитала Еллі. «Ти розчавила злу чарівницю Гінгему? Крак-крак! Немов порожню яєчну шкаралупу. На тобі її чарівні червички. З тобою дивний звір, якого ми ніколи не бачили. І як нам розповіли друзі, він теж володіє чарівною силою». На все це Еллі не змогла нічого заперечити і пішла за старим, якого звали Премкокус. Її зустріли, немов королеву. Дзвіночки невпинно бриніли, і нескінченними були танці, і було з'їдено незліченну кількість всіляких ласощів і випито холодних напоїв. І цілий вечір минув так весело і приємно, що Еллі згадала про тата і маму, вже засинаючи у ліжку. Вранці, після ситного сніданку, вона запитала у Кокоса: «Чи далеко звідси Смарагдове місто?» «Не відаю», – задумливо відповів старий. «Я ніколи не бував там. Краще триматися подалі від великого Гудвіна, особливо коли не маєш до нього надто важливої справи. Та шлях до Смарагдового міста довгий і важкий. Тобі доведеться пробиратися крізь темні ліси і долати глибокі і швидкоплинні річки». Еллі трохи засумувала, але вона знала, що лише великий Гудвін зможе повернути її до Канзасу. І тому розпрощалася з друзями і знову рушила шляхом, вибрукованим жовтою цеглою. Страшило. Еллі йшла вже кілька годин і стомилась. Вона сіла під блакитним парканом, за яким простяглося поле достиглої пшениці. Біля паркану стояла довга жердина, а на ній стирчало солом'яне опудало відлякувати птахів. Голова його була з напханої соломою торбинки та намальованими на ній очима і ротом. Це робило його схожим на смішне людське обличчя. Опудало було одягнуте в стареньку блакитну свитку, де не десь дірок одежини стирчала солома. На голову був напнутий старий потертий капелюх без дзвіночків. На ногах старі блакитні чоботи-ботфорти, що їх носять чоловіки цієї країни. Опудало мало кумедний і водночас добродушний вигляд. Еллі уважно розглядала його смішне розмальоване обличчя і здивувалась, помітивши, що воно раптом підморгнуло їй правим оком. Вона вирішила, що це їй здалося, адже опудало у Канзасі ніколи не підморгують. Однак постать по-дружньому закивала її головою. Еллі злякалася, а хоробрий тотошка з гавкотом кинувся на паркан, за яким була жердина з опудалом. «На добраніч!» – сказала опудало хрипкуватим голосом. «Пробачте, я хотів сказати доброго дня!» «Ти вмієш розмовляти?» – здивувалася Еллі. «Не дуже добре», зізналася опудала, «ще плутає окремі слова. Мене змайстрували зовсім недавно.
«А як ти поживаєш?» «Дякую, добре. А скажи, у тебе часом немає заповітного бажання?» «У мене? Го! У мене ціла купа тих бажань!» Я опудала скоромовкою і стала перераховувати. «По-перше, мені потрібні срібні дзвіночки до капелюха, по-друге, мені потрібні нові чоботи, по-третє, о, досить, перебила його Еллі. А яке з них найзаповітніше?» «Най-най», – опудала замислилась, – «щоб мене посадили на кілок». «Та ти ж і так сидиш на кілку», – розсміялася Еллі. «А й справді», – погодилася опудала, – «бачиш, який я путник». «Тобто ні, плутаник. Отже, так мене треба зняти з кілка. Дуже нудно стирчати тут. День і ніч та лякати вреднющих ворон, які, до речі, мене зовсім не бояться». Еллі нахилила жердину і, вчепившись руками в опудало, стягла його додолу. «Надзвичайно приємний, тобто вдячний», – пропихкало опудало, опинившись на землі. «Я відчуваю себе просто новою людиною. Аби ще дістати срібні дзвіночки на капелюх та нові чоботи». Опудало дбайливо розправила свою свитку, струсила соломинки і, шарпнувши ніжкою по землі, відрекомендувалася дівчинці. «Страшило!» «Що ти сказав?» – не зрозуміла Еллі. «Я кажу, страшило! Це мене так назвали!» «А я ж, бо мушу лякати вороння! А тебе як звати?» «Еллі». «Гарне ім'я», – сказав Страшило. Еллі здивовано розглядала опудала. Вона ніяк не могла зрозуміти, як це виходить. Опудала, напхане соломою і з намальованим обличчям, ругається і розмовляє. Але Тотошко образився і невдоволено вигукнув. «А чому ти зі мною не привітався?» «Ой, перепрошую, перепрошую», – вибачився Страшило і потис песикові лапу, маю честь відрекомендуватися. «Страшило». «Дуже приємно. А я Тото. Та близьким друзям дозволяє звати мене Тотошком». «Ой, Страшило, я дуже рада, що виконала твоє найзаповітніше бажання», – сказала Еллі. «Пробач, Еллі», – Страшило знову шаркнув ніжкою. «Але я, виявляється, помилився. Моє найзаповітніше бажання – одержати мозок». «Мозок? Звичайно, мозок. Дуже добре, пробачте, неприємно, коли голова твоя набита соломою». «Як же тобі не соромно обдурювати людей?» – з докором запитала Еллі. «А що то означає обдурювати? Мене змайстрували тільки вчора. Я нічого не знаю». «А звідки ж ти дізнався, що у тебе в голові солома, а у людей мозок?» «Це мені сказала одна ворона, коли я з нею сварився. Бачиш, Еллі, тут така справа.
Ясна річ. Спочатку виходило дещо кострубато. Пішла геть, негіднице, закричав я. Не смій дзьобати мене, я страшний. Я навіть зумів хвацько скинути ворону з плеча, схопивши її рукою за крило. Ворона, між іншим, ніскільки не збентежилася, нахабно заходилася дзьобати колоски просто переді мною. «Здивував?» – кепкувала вона. «Ніби я не знаю, що в країні Годвіна навіть опудало може заговорити, коли дуже захоче. А все одно я тебе не боюсь. З кілка ж, бо ти не злізеш. Пішла! Ох, я нещасний, ледь не зареготав, пробачте, мало не заридав я. І справді, на що я здатний? Навіть лану від вороння не може вберегти». Та й слова весь час вимовляю не влад, не ті, що треба. А та ворона, хоч і досить нахабна, видно, добра птаха, вів далі страшила, пожаліла мене. «Ти не сумуйте так», хрипко проказала вона мені, «аби тобі мозок у голову, був би ти, як всі люди. Мозок – то єдиний, найцінніший у ворони і в людини». Ось так я і довідався, що люди мають мозок, а в мене його немає. Я сумно, тобто весело, закричав «Гей-гей, го-го! Хай живе мозок! Я собі його обов'язково роздобуду!» Та ворона досить примхлива птаха. Вона одразу остудила мою радість. «Кагикар!» – зареготала вона. «Як немає мозку, то й не буде. Кар-кар!» І полетіла. А згодом надійшли ви із Тотошком, закінчив свою сповідь страшила. «Скажи тепер, Еллі, чи зможеш ти дати мені мозок?» «Звичайно, ні. Це здатний зробити хіба що Годвін у Смарагдовому місті. Я саме йду до нього просити, аби він повернув мене у Канзас до тата і мами. А де ж воно, те Смарагдове місто, і хто такий Годвін? Хіба ти не знаєш?» «Ні», – сумно відповів страшило, – «я нічого не знаю. Ти ж бачиш, я напханий соломою, і у мене зовсім немає мозку. Ой, як мені тебе шкода, — зітхнула дівчинка. — Дякую. А що, коли я піду з тобою до Смарагдового міста? Годвін обов'язково знайде для мене мозок. Не знаю. Та навіть якщо великий Годвін і не знайде для тебе мозку, гірше, ніж оце зараз тобі не буде. Твоя правда, — зрадів страшила. Бачиш, — довірливо розповідав він, — мене неможливо поранити, бо я напханий соломою. Ти маєш мене наскрізь проштрикнути голкою, мені не боляче. Але я не хочу, щоб люди називали мене дурним, а без мозку хіба можливо чогось навчитися? Бідолашний, — сказала Еллі, — ходімо з нами. Я попрошу Годвіна допомогти тобі. Здрастуйте, ой, дякую, — виправився страшило і знову вклонився. Далебідля опудала, яке прожило лише одну добу, страшило був напрочуд ввічлив. Дівчинка допомогла йому зробити перші два кроки,
і вони разом попрямували до смарагдового міста шляхом, вибрукованим жовтою цеглою. Тотошкові спочатку новий супутник був не дуже до вподоби. Він гасав навколо опудала, обнюхував його, вважаючи, що в соломі є мишиче гніздо. Він неприязно гавкав на страшила, вдаючи, що хоче його вкусити. «Не бійся, тотошка», – сказала Еллі, – «він тебе не вкусить». «Та я й не боюся. Хіба можна вкусити солому? Давай, я понесу твого кошика. Мені це не важко, адже я не вмію стомлюватись. Відкрию тобі таємницю». Прошепотів він на вухо дівчинці своїм хрипким голосом. «Я боюся лише однієї речі». «О!» – вигукнула Еллі. «Що ж воно таке? Миша?» «Ні. Витертий сірник». Через кілька годин шлях погіршав. Страшило часто зашпортувався, траплялися ями, тотошка перестрибував через них, а Еллі обходила. Та страшило йшов навпорошки, падав і простягався на всю довжину, але йому не було боляче. Еллі брала його за руку, підводила, і страшило крокував далі, сміючись над своєю незграбністю. Потім Еллі знайшла край шляху товсту гілку і запропонувала страшилові замість ціпка. Тоді справа пішла на краще, і хода страшила стала твердішою. Будиночки траплялися дедалі рідше, плодові дерева зовсім зникли, край став безлюдним і похмурим. Мандрівники сілися біля струмка. Еллі дістала хлібу і запропонувала шматочок страшилові, але той ввічливо відмовився. «Я ніколи не хочу їсти, і це дуже зручно для мене». Еллі не наполягала і віддала шматок тотошку. Песик жадібно проковтнув його і став на задні лапки, випрошуючи ще. «Розкажи мені про себе, Еллі, про свою країну», – попрохав страшило. Еллі довго розповідала про широкий канзасський степ, де влітку сіро і курно, і все зовсім не так, як у цій надзвичайній країні Гудвіна. Страшило уважно слухав. «Я не розумію, чому ти так хочеш повернутися до свого сухого і курного Канзасу?» «Бо ти безмозке створіння», – погорячкувала дівчинка. «Дома завжди краще». Страшило лукаво усміхнувся. «Солома, якою я напханий, виросла в полі. Каптана пошив кравець. Чоботи зробив чоботар. Де ж мій дім? На полі, у кравця чи у швиця?» Еллі розгубилася і не знала, що відповісти. Кілька хвилин сиділи мовчки. «Може, тепер ти мені розкажеш що-небудь?» – запитала дівчинка. Страшило поглянув на неї з докором. «Моє життя таке коротке, що я нічого не знаю. Адже мене зроблено лише вчора. Тому я не маю уяви, що було раніше на світі. На щастя, коли господар мене змайстрував, він насамперед намалював мені вуха, і я міг чути, що робиться навколо. У господаря гостював інший жуван, і найперше, що я почув, були його слова: «Але ж вуха завеликі,
«Нічого, саме якраз», – відповів господар і намалював мені праве око. Я з цікавістю почав розглядати все, що робиться навколо, розумієш? Адже я вперше дивився на світ. А око підходяще, зауважив гість, не пошкодував блакитної фарби. «Мені здається, друге вийшло трохи завеликим», відповів господар, закінчивши малювати моє друге око. Далі він зробив мені із латки носа і намалював рота. Однак я ще не вмів говорити, тож не знав, навіщо мені рот. Господар одягнув на мене свого костюма і капелюха, з якого дітлахи позрізали дзвіночки. Я пишався. Мені здавалося, що я маю вигляд справжньої людини. «Цей хлопець чудово страхатиме вороння», – зауважив фермер. «Знаєш що, назви його Страшило», – порадив гість, і господар погодився. Діти фермера весело загукали: «Страшило, Страшило, лякай вороння!» Мене віднесли на поле, наштрикнули на кілок і залишили самого. Висіти було нудно, та злізти самотужки я не міг. Вчора птахи ще... Сонце сховалось, і стало зовсім темно. Як побачиш будиночок, де можна переночувати, скажи мені, напівсонним голосом попросила Еллі. Дуже незручно і страшно рухатися у темряві. Незабаром Страшило зупинився. Праворуч бачу маленьку хатину. «Ходімо туди?» «Ходімо», – відповіла Еллі. «Я так стомилася». Вони звернули з дороги і незабаром були біля хатки. Еллі знайшла у кутку постіль з моху і сухої трави і за хвилину заснула, пригорнувши до себе Тотошка. А Страшило сидів на порозі, охороняючи сон своїх друзів. Виявилося, що Страшило вартував недаремно. Опівночі якийсь звір з білими смужками на спині і на чорній свинячій мордаці спробував пробратись до хатини. Мабуть, його привабив їстивний запах, що йшов із кошика Еллі, та Страшилові здалося, що Еллі загрожує велика небезпека. Причаївшись, він підпустив ворога аж до дверей. Ворогом виявився молодий барсук, про що Страшило, звичайно, не знав. І тоді, коли барсучок уже просунув у двері свого цікавого носа, принюхуючись до спокусливого запаху, Страшило уперіщив його дубчиком по гладкій спині. Барсучок заскавучав і рвонув у лісову хащу. Із-за дерев ще довго було чутно його ображене скімлення. Решта ночі минула спокійно. Лісові звірі зрозуміли, що біля хатини є надійний захисник.
А Страшило, який ніколи не стомлювався і ніколи не хотів спати, сидів на порозі, пильно вдивляючись у темряву, і терпляче чекав ранку. Врятування залізного дроворуба. Еллі прокинулася, Страшило сидів на порозі, а Тотошко вже ганявся за білочками у лісі. «Треба пошукати води», – сказала Еллі. «Навіщо тобі вода? Вмитися та напитися? Сухий кусень без води не смакує». «Хе! Як незручно бути з м'яса та кісток», – задумливо сказав Страшило. «Ви повинні спати, і їсти, і пити. Щоправда, у вас є мозок, а заради нього можна витерпіти силу вселенну незручності». Вони знайшли струмок, і Еллі з Тотошком поснідали. У кошику залишилося ще трохи хліба. Еллі вже зібралася рушати далі, як раптом почула в лісі стогін. «Що це?» – запитала вона злякано. «Уявлення немає», – відповів Страшило. «Ходімо подивимося». Знову почувся стогін. Вони стали продиратися крізь гущавину. Невдовзі побачили серед дерев якусь постать. Еллі підбігла і зупинилася з здивованим вигуком. Біля надрубаного дерева з високо піднятою сокирою в руках стояв чоловік, повністю зроблений з заліза. Його голова, руки і ноги були прикріплені до залізного тулуба на шарнірах. На голові замість капелюха була мідна лійка, на шиї залізна краватка. Людина стояла нерухомо, широко розплющеними очима. Тотошко, несамовито гавкаючи, намагався вкусити незнайомця за ногу. Проте відлетів із жалібним скавчанням. Він мало не поламав собі зуби. «Що вона за потвора? Гав-гав-гав!» – жалівся Тотошко. «Хіба можна порядному псові підставляти металеві ноги?» «Напевно, це лісове опудало», – здогадався Страшило, «але не розумієш, що воно тут охороняє». «Це ти стогнав?» – спитала Еллі. «Так», – відповів металевий чоловік. «Уже цілий рік ніхто не приходить мені на допомогу». «А що треба зробити?» – спитала Еллі, зворушена жалібним голосом незнайомця. «Мої суглоби заржавіли, я не можу рухатися, та коли мене змастити, я буду як новий. Ти знайдеш маслянку на полиці у моїй хатині». Еллі з Тотошком побігли до хатини, а Страшило ходив навколо залізного дроворуба і з цікавістю розглядав його. «Скажи, друже, – поцікавився Страшило, – а рік – це довго?» «Ще пак. Рік – це довго, дуже довго. Це повних 365 днів». «365? Повторив Страшило. «А що, це більше, ніж три?» «Ну і дурень же ти», – зауважив дроворуб. «Ти, напевне, зовсім не письменний». «Помиляєшся», – гордовито заперечив Страшило. «Я дуже добре вмію рахувати». І він почав рахувати, загинаючи пальці. «Господар мій змайстрував мене раз,
Я посварився з вороною 2, Еллі зняла мене з кілка 3, а більше зі мною нічого не трапилось. Отже, і рахувати далі немає потреби. Залізний дроруб був такий здивований, що не знайшовся, що й заперечити. Тим часом Еллі принесла маслянку. «Де мастити?» – запитала вона. «Спочатку шию», – відповів залізний дроворуб. Еллі змастила шию, але вона так заіржавіла, що страшилові довелося багато разів повертати голову дроворуба праворуч і ліворуч, доки шия перестала поскрипувати. «Тепер, будь ласка, руки!» І Еллі стала мастити суглоби рук, а страшило обережно піднімав та опускав руки дроворуба, поки вони дійсно не стали як новенькі. Тоді залізний дроворуб глибоко зітхнув і кинув сокиру. «Ой, як добре!» – сказав він. «Я підняв сокиру перед тим, як мені заіржавіть, а тепер дуже радий її позбутися. Ну, а зараз дайте маслянку мені. Я сам собі змащу ноги, і все буде гаразд». Змастивши ноги так, що він міг ними вільно рухати, залізний дроворуб багато разів подякував Еллі, бо він був досить ввічливим. «Я стояв би тут, поки не перетворився б на залізний пил. Ви мені врятували життя. Хто ви такі?» «Я Еллі, а це мої друзі. То-то, страшило, я напханий соломою». «Про це неважко довідатись із твоїх розмов», – зауважив залізний дроворуб. «Але як ви сюди потрапили?» «Ми йдемо в Смарагдове місто до великого чарівника Гудвіна і заночували у твоїй хатині». «Чого ви йдете до Гудвіна?» «Я хочу, щоб Гудвін повернув мене в Канзас до тата й мами», – сказала Еллі. «А я хочу попросити в нього трішки мозку для моєї солом'яної голови», – відповів Страшило. «А я йду просто тому, що люблю Еллі, і тому, що це мій обов'язок – захищати її від ворогів», – сказав Тотошко. Залізний дроворуб глибоко замислився. «А як ви вважаєте, Гудвін зможе дати мені серце?» «Гадаю, зможе», – відповіла Еллі. «Це йому не важче, ніж дати Страшилові мозок». «Так ось, якщо ви мене візьмете в свою компанію, я піду з вами до Смарагдового міста і попрошу великого Гудвіна, щоб дав мені серце. Адже серце – моє найзаповітніше бажання». Еллі радісно вигукнула: «Ой, друзі мої, яка я рада! Тепер вас двоє, і у вас двоє заповітних бажань. Попливемо, тобто підемо з нами», – добродушно погодився Страшило. Залізний дроворуб попрохав Еллі доверху наповнити маслом маслянку і покласти її на дно кошика. «Я можу потрапити під дощ і заіржавіти».
де шлях заріс чагарями і став непрохідним. Та залізний дроворуб запрацював своєю величезною сокирою і швиденько розчистив дорогу. Еллі йшла замислена і не помітила, як страшило звалився у яму. Йому довелося гукати на поміч друзів. «А чому ти не обійшов навколо?» – запитав залізний дроворуб. «Не знаю», – щиросердно відповів страшило. «Розумієш, у мене голова напхана соломою, і я йду до Гудвіна попрохати трішки мозку». «Мозок не найголовніше. У всякому разі це не найкраще на світі», – сказав дроворуб. «Невже?» – здивувався страшило. «Чому ти так гадаєш?» «Раніше у мене був мозок», – пояснив залізний дроворуб. «Однак тепер, коли доводиться вибирати між мозком і серцем, я віддаю перевагу серцю». «А чому?» – запитав страшило. «Послухайте мою історію, і тоді ви все зрозумієте». І залізний дроворуб заходився розповідати їм свою історію. «Я дроворуб. Коли став дорослим, вирішив одружитися. Від усього серця я покохав одну гарненьку дівчину. Тоді я ще був, як і всі люди, з м'яса і кісток. Однак лиха тітка, у котрої жила дівчина, не захотіла розлучатися з нею, бо дівчина працювала на неї. Тітка пішла до чаклунки Гінгеми і пообіцяла назбирати їй цілий кошик найжирніших п'явок, якщо та не допустить весілля. «Злу Гінгему забито», – урвав його страшило. «Хто це зробив?» «Еллі. Вона прилетіла на будиночку, що карає, і крах-крах сіла чаклунці на голову». «Шкода, що цього не сталося раніше», – зітхнув залізний дроворуб і вів далі. «Гінгема зачаклувала мою сокиру, та, відлетівши від дерева, відтяла мені ліву ногу. Я дуже засмутився, адже без ноги я не міг бути дроворубом. Я пішов до коваля, і той зробив мені чудову залізну ногу. Гінгема знову зачаклувала мою сокиру, і вона відрубала мені праву ногу. Я знову пішов до коваля. Дівчина кохала мене, як і раніше, і не відмовлялася вийти за мене заміж. «Ми чимало заощадимо на чоботях і штанях», – казала вона. Однак лиха чаклунка не заспокоїлась, адже їй дуже хотілося одержати обіцяний кошик піявок. «А так я втратив руки, і коваль зробив мене із заліза. Коли ж сокира відтяла мені голову, я подумав, що мені настав кінець. Але про це дізнався коваль і змайстрував мені чудову залізну голову. Я працював далі, і ми з дівчиною, як і раніше, кохали одне одного». «Тебе, виходить, майстрували частинами?» – глибокодумно зауважив страшило. «А мене мій господар створив ураз». «Найгірше попереду», – сумно розповідав дроворуб. «Підступна Гінгема, видно, вирішила все ж доконати мене. Вона ще раз зачаклувала сокиру, і та розтіла мій тулуб на дві половини. Та, на щастя, коваль швидко дізнався про це і зробив мені залізний тулуб, прикріпивши до нього на шарнірах мою голову, руки і ноги. Але, на жаль, я не мав більше серця. Ковалю не вдалося його вставити. І я вирішив, що людина без серця не має права кохати дівчину. Я повернув
мої наречені її слово вірності і сказав, що тепер вона звільнена від своєї обіцянки. Дивна дівчина чомусь зовсім цьому не зраділа, а сказала, що кохає мене, як і раніше, і чекатиме, коли я схаменуся. Що тепер з нею, не відаю, адже ми не бачились більше року. Залізний дроворуб зітхнув, і сльози покотились у нього з очей. «Бережись!» – злякано вигукнув Страшило і витер йому сльози блакитним носовичком. «Ти ж бо знову заіржавієш від сліз!» «Дякую, мій друже!» – сказав дроворуб. «Я забув, що мені не можна плакати. Будь-яка вода шкідлива для мене. Отже, я пишався своїм новим металевим тілом і вже не боявся зачарованої сокири. Мене страхала тепер лише іржа, але я завжди носив із собою маслянку. Та одного разу я забув її, потрапив під зливу і так заіржавів, що не міг зрушити з місця, доки ви не порятували мене. Я впевнений, що і цю зливу на мене наслала підступна Гінгема. Як це жахливо цілий рік стовбичити в лісі і думати, що в тебе немає серця. З цим можна порівняти лише стирчання на кілку посеред пшеничного лану, перебив його Страшило. Щоправда, повз мене проходили люди, і можна було розмовляти з воронами. «Коли мене кохали, я був найщасливішою людиною», – продовжував залізний дроворуб, зітхаючи. «Якщо Гудвін дасть мені серце, я повернусь до країни жуванів, оженюсь. Можливо, моя любка ще чекає на мене. А я...» Перто правив своєї Страшило. «Вважаю, що мозок краще, ніж серце. Коли немає мозку, то й серце ні до чого». «А мені потрібне серце», – заперечив залізний дроворуб. «Мозок не робить людину щасливою, а щастя – це найкраще, що є на світі». Елі мовчала, бо не знала, хто з її нових друзів правий. Еллі в полоні у Людожера. Ліс ставав дедалі глухішим, віття дерев, сплітаючись у горі, не пропускало сонячних променів. На шляху, вибрукованому жовтою цеглою, стояла напівтемрява. Ішли до пізнього вечора. Елі дуже стомилась, і залізний дроворуб узяв її на руки. Страшило плетав позаду, згинаючись під важкою сокирою. Нарешті зупинилися на ночівлю. Залізний дроворуб зробив для Еллі затишний курінь із гілок. Дроворуб і Страшило всю ніч просиділи біля входу до куреня, прислухаючись, як дихає Еллі, та охороняючи її сон. Нові друзі тихенько розмовляли. Для Страшила розмова та була на користь. Хоч у нього і не було ще мозку, але він виявився надиво здібним, добре запам'ятовував нові слова і з кожною годиною робив дедалі менше помилок під час розмови. Вранці рушили далі. Шлях став веселішим, дерева знову розступилися обабіч, і сонечко яскраво висвітлювало жовті цеглини. За бруківкою тут, видно, хтось доглядав. Усе суховіття, збите з дерев вітрами, було зібрано в кубки обабіч дороги. Раптом
Еллі помітила попереду стовп, а на ньому дощечку з написом. Еллі прочитала напис і здивувалася. «Мандрівнику, поспішай! За поворотом дороги здійсняться всі твої бажання!» «Що це? Хіба я звідси потраплю у Канзас до тата і мами?» «А я, – підхопив Татошка, – відшмагаю сусідського Гектора, того хвалька, який запевняє, що він сильніший за мене!» Еллі зраділа і, забувши про все на світі, прожогом кинулася вперед. Татошка, весело гавкаючи, побіг за нею. Залізний дроворуб і страшило, захоплені цікавою суперечкою, що краще серце чи мозок, не помітили, як Еллі побігла вперед і мирно крокували собі шляхом. Раптом вони почули зойк дівчини і лютий гавкіт Тотошка. Друзі поспішили до місця пригоди і встигли помітити, як щось кудлате і темне майнуло серед дерев і зникло в гущавині лісу. Біля дерева лежав непритомний Тотошко, і з його ніздрів текли струмочки крові. «Що трапилося?» – гірко запитав Страшило. «Напевно, Еллі схопив хижий звір». Залізний дроворуб мовчав, він пильно вдивлявся вперед і загрозливо розмахував своєю величезною сокирою. «Квір-квір!» Раптом долинуло насмішкувате цокання білочки з верхівки високого дерева. «Що трапилося?» «Двоє великих, дужих чоловіків відпустили маленьку дівчинку, і її схопив людожер». «Людожер?» – перепитав залізний дроворуб. «Я не чув, що у цьому лісі живе людожер». «Квір-квір! Кожна мурашка в лісі знає про нього. Ех ви! Не змогли вберегти маленьку дівчинку. Лише мале звірятко кинулося захищати її і встигло вкусити людожера, але той так копнув його своєю величезною ногою, що той, напевно, помре». Білочка доти шпетила друзів, що їм стало соромно. «Треба рятувати Еллі!» – закричав Страшило. «Так-так», – гаряче підхопив залізний дроворуб. «Еллі врятувала нас, і ми повинні відбити її у льодожера. Інакше я помру з горя». І сльози покотилися з його очей. «Що ти робиш?» – злякано вигукнув Страшило, витираючи йому сльози хустинкою. «Маслянка ж у Еллі!» «Якщо хочете врятувати маленьку дівчинку, то я покажу вам, де живе людожер, хоча дуже боюся його», – гукнула білочка. Залізний дроворуб обережно поклав Татошка на м'який мох і сказав: «Якщо нам пощастить повернутись, ми потурбуємося про нього». І він обернувся до білки. «Веди нас!» Білка застрибала на деревах, друзі заквапилися за нею. Коли вони знайшли вглиб лісу, перед ними виріс сірий мур. Це був палац людожера. Перед муром був глибокий рів, заповнений водою. Схопивши Еллі, людожер підняв перекидний місток і замкнув чавунні ворота на два могутні засуви. Людожер жив самотньо. Раніше у нього були барани, корови, коні, і він тримав чимало слуг. У ті часи повз замок часто проходили люди у напрямку Смарагдового міста. Людожер нападав на них і з'їдав.
Потім жувани дізналися про нього, і рух на дорозі припинився. Льодожер став спустошувати замок. Спочатку з'їв усіх баранів, корів і коней, нарешті добрався до слуг і всіх їх пожер. Останніми роками він ховався у лісі, ловив необачного кролика чи зайця і пожирав їх разом із шкурою і кістками. Упіймавши Еллі, льодожер страшенно зрадів і вирішив влаштувати собі справжній банкет. Він притяг дівчину до палацу, зв'язав її і, поклавши на кухонний стіл, почав гострити великого ножа. Клінк, клінк дзвенів ніж, а льодожер промовляв: «Багара! Я здорово придумав з цією дощечкою з написом. Ти що, вважаєш, що я справді виконую твої бажання? Нема дурних, це я зробив навмисне, щоб заманювати отаких простачків, як ти, багара!» Еллі плакала і вмовляла льодожера пожаліти її, та він не слухав і все ще гострив ножа. Клінк, клінк, клінк. Нарешті льодожер замірився на дівчинку вістрям ножа. Еллі від жаху заплющила очі. Однак льодожер опустив руку і позіхнув: «Багара, я стомився, поки гострив цього ножа. Піду на спочину годинку-другу, після сну і їжа смачніша». Лідожер пішов у спальню, і незабаром його храпіння виповнило не лише палац, а й котилося лісом. Залізний дроворуб і страшило розгублено стояли перед дровом, наповненим водою. «Я переплив би на той бік», – сказав Страшила, – «та вода змиє мої очі, вуха і рот, і я лишуся сліпим, глухим і німим». «А я втоплюся», – сумно промовив залізний дроворуб. «Я ж бо дуже важкий, а якщо навіть і виберусь із води, то негайно заіржавію, а маслянки немає». Так вони стояли, роздумуючи, і раптом почули хропіння льодожера. «Треба рятувати Еллі, поки він спить», – сказав залізний дроворуб. «Чекай, я придумав. Зараз ми подолаємо цей рів». Він зрубав високе дерево з розсохою вгорі, і воно, впавши, зручно сперлося на мур палацу. «Лізь», – сказав він Страшилові, – «ти легший за мене». Страшило підійшов до дерева, але злякався і позадкував. Білка не витримала і одним махом прибігла по деревині на стіну. «Квір, квір! Ой ти, страхополох!» – гукнула вона Страшилові. «Бачиш, як це просто робиться?» Та поглянувши у вікно палацу, вона аж скрикнула від хвилювання. «Дівчинка лежить зв'язана на кухонному столі. Біля неї великий ніж. Дівчинка плаче. Я бачу, як з її очей котяться сльози». Почувши таку звістку, Страшило забув про небезпеку і одним махом злетів на мур. «Ой!» – лише встиг проказати він, побачивши крізь кухонне вікно бліде обличчя Еллі, і, мов ланту, звалився у двір. Перш ніж він звівся на ноги, білка стрибнула йому на спину, перебігла подвір'я, шмигнула крізь віконні грати
і взялася перегризати мотузку, якою була зв'язана Еллі. Страшило відсунув важкі засуви, відчинив ворота, опустив підйомний місток, і залізний дроворуб увійшов до двору, люто поводячи очима і войовничо розмахуючи величезною сокирою. Все це він робив, аби налякати людожера, якщо той прокинеться і з'явиться на подвір'ї. «Сюди, сюди!» – пропищала Білочка з кухні, і друзі кинулися на її поклик. Залізний дроворуб засунув лезо сокири в щілину між дверима і одвірком, натиснув і трісь, двері злетіли з завіс. Еллі зістрибнула зі столу, і всі четверо, залізний дроворуб страшило Еллі та Білка, гайнули до лісу. Залізний дроворуб, кваплячись, так тупав ногами по кам'яних плитах двору, що розбудив льодожера. Той вибіг із спальні, побачив, що дівчинки немає, і кинувся навздогін. Він був невисокий, але дуже гладкий. Голова була схожа на казан, а тулуб на бочку. Він мав довгі, немов у горили, руки. На ногах були високі чоботи з товстими підошвами. На тілі волохатий плащ із шкур. На голову замість шолома людожер натяг велику мідну каструлю ручкою назад. Я озброївся товстою палицею з кулею на кінчику, втиканою гострими гвістками. Він гарчав від люті, і його чоботище вигрюкувало туп-туп-туп-туп, а його гострі зуби вистукували клац-клац-клац-клац. «Багара! Не втечете, розбійники!» Людожер швидко наздоганяв утікачів. Відчуваючи, що їм не вдасться втекти, залізний дроворуб сховав за товсте дерево перелякану Еллі і приготувався до бою. Страшило відстав. Ноги очіплялися за кущі та коріння, а грудьми він наражався на гілки дерев. Людожер наздогнав Страшила, і той раптом кинувся йому під ноги. Від несподіванки людожер беркицнувся через Страшила. «Багара! Що це воно заопудало?» Людожер не встиг отямитися, як ззаду до нього підскочив залізний дроворуб, замахнувся своєю велетенською сокирою і розрубав людожера навпіл разом з каструлею. «Квір-квір! Чудова робота!» – похвалила Білочка і пострибала по деревах, розповідаючи всьому лісові про загибель страшного людожера. «Дуже розумно!» – похвалив залізний дроворуб Страшила. «Ти не зміг би краще звалити людожера, якби мав мозок!» «Любі друзі! Дуже вдячна вам за вашу самовідданість!» Зі слізьми на очах вигукнула Еллі. «Самовідданість!» – захоплено повторив по складах Страшило. «Ой, яке гарне довге слово! Таких ще й не чував! А це не та сама річ, яка захована у мозку?» «Ні, у мозку захований розум.
У цей час із лісу долинуло тихе скавуління. Залізний дроруб кинувся у хащі і виніс звідти Тотошка. Хоробрий маленький песик опритомнів і плазував по сліду людожера. Еллі взяла знесиленого Тотошка на руки, і мандрівники пішли далі. Невдовзі вони вийшли на шлях, вибрукований жовтою цеглою, і бадьоро рушили до Смарагдового міста. Зустріч з полохливим левом. Цієї ночі Еллі спала на м'якій постелі з листя та муху. Сон їй був тривожний. Їй марилося, що вона лежить зв'язана, а людожер заніс над нею велетенського ножа. Дівчинка скрикувала і прокидалася. Вранці знову вирушили в дорогу. Ліс був похмурий, за дерев долинало ревіння звірів. Еллі здригалася зі страху, а Тотошко, підібгавши хвостика, притискався до ніг залізного дроворуба. Він став його дуже шанувати після перемоги над людожером. Мандрівники йшли, тихо розмовляючи про вчорашні події, і раділи, що врятували Еллі. Дроворуб усе вихваляв, кмітливість страшила. «Я вже тихвацько кинувся під ноги людожерові, друже страшило», – повторював він, – «у тебе часом не завівся вже в голові мозок?» «Ні, солома», – відповів страшило, помацавши голову. Цю мирну розмову порушило громове гарчання. На шлях вискочив величезний лев. Одним ударом лапи він підкинув страшило у повітря. Той полетів шкереберть і, мов ганчірка, розпластався біля шляху. Лев ударив залізного дроворуба, пазурі його заскриготіли по металу, а дроворуб від поштовху сів, і з голови в нього злетіла лійка. Крихітний Тотошко мужньо кинувся на ворога. Величезний звір роззявив пащу, щоб проковтнути песика, та Еллі сміливо вибігла наперед і затулила собою Тотошка. «Стій! Не смій чіпати Тотошка!» – гнівно закричала вона. Лев від здивування завмер. «Пробачте, виправдовувався лев, але ж я його не з'їв. Однак ти намагався. Як тобі не соромно кривдити слабших? Ти просто боягуз. А як ви дізналися про те, що я боягуз?» – спитав спантеличений лев. «Вам хто-небудь сказав? Сама бачу по твоїх вчинках». «Дивно», – засоромлено мовив лев. «Хоч як я приховую своє боягузтво, а воно все-таки випливає назовні. Я справді боягуз, але нічого не можу з собою вдіяти». «Подумати тільки, ти вдарив бідного, напханого соломою страшила». «Він напханий соломою?» – спитав лев, здивовано поглядаючи на страшила. «Звичайно», – ще сердячись на лева відповіла Еллі. «Тепер я розумію, чому він такий м'якенький і легенький», – сказав лев. «А той другий теж напханий?» «Ні, він з металу». «Он як, тому я і позурі своє мало не обламав». «А що це за маленьке звірятко, яке ти так любиш?» «Це мій песик Тотошко. Він із металу чи напханий соломою? Ні те, ні се. Він справжній песик, із м'яса та кісток. Диви, який маленький, а такий хоробрий», – здивувався лев. «У нас у Канзасі всі собаки такі», – гордовито додав Тотошко. «Смішна тваринка», – сказав лев. «Тільки такий боягуз, як я, міг зачерпити цю крихітку».
«А чому ти боягуз?» – спитала Еллі з подивом, розглядаючи велетенського лева. «Таким народився. Звичайно, всі мене вважали хоробрим, бо ж лев – цар звірів. Коли я реву, а я реву дуже голосно, ви чули, звірі й люди кидаються в розтіч. Але коли б на мене напав тигр, я злякався б, правда? Це ще добре, що ніхто не знає, що я такий боягуз», – сказав лев, витираючи сльози пухнастим хвостом. «Мені навіть соромно, що я не можу перевиховати себе». «Може, в тебе хворе серце?» – запитав дроворуб. «Може», – погодився полохливий лев. «Щасливий», – зітхнув дроворуб. «А в мене навіть такої хвороби не може бути. Я ж бо не маю серця. Якби в мене не було серця, то, може, я не був би боягузом», – задумливо відповів леву. «А скажи, будь ласка, ти коли-небудь б'єшся з іншими левами?» – поцікавився Татошка. «Де там? Я від них утікаю, ніби від чуми», – зізнався лев. «Фе!» – насмішкувато пирхнув песик. «Навіщо ж ти тоді потрібен?» «А в тебе є мозок?» – спитав страшило лева. «Напевно, є. Я його ніколи не бачив. Моя голова напхана соломою. Я йду до великого Гудвіна попрохати трішки мозку», – сказав страшило. «А я йду до нього по серце», – повідомив левові дроворуб. «А ми з Татошком проситимемо Гудвіна, щоб повернув нас до Канзасу. Там я поквитаюся з Гектором Хвальком, сусідським песиком», – додав Татошко. «Гудвін такий всесильний», – здивувався лев. «Він усе може», – відповіла Еллі. «То, може, він і мені додасть сміливості?» «Йому це так просто, як дістати мені мозок», – запевнив страшило. «Або мені серце», – докинув залізний дроворуб. «Або повернути мене до Канзасу», – закінчила Еллі. «Тоді візьміть і мене з собою», – попрохав полохливий лев. «Ех, мені б хоч трохи сміливості. Це ж було моє заповітне бажання». «Я дуже рада», – сказала Еллі, – «це третє заповітне бажання, і коли всі вони збудуться, Гудвін поверне мене на батьківщину. Ходімо з нами». «І будь нам щирим товаришем», – сказав дроворуб. «Ти відганятимеш від Еллі інших звірів. Вони, напевне, теж неабиякі боягузи, коли втікають лише від самого твого гарчання». «Вони боягузи», – пробурчав лев. «Однак я від того не роблюся сміливішим». Мандрівники рушили далі. Лев велично ступав поруч з Еллі. Татошкові цей супутник спочатку не сподобався. Він пам'ятав, як лев хотів його проковтнути. Та невдовзі він звик і до лева, і вони стали великими друзями. Шаблезубі тигри. Того вечора вони йшли довго і зупинились на ночівлю під розлогим деревом. Залізний дроворуб не рубав дров і розпалив велике багаття, біля якого Еллі почувала себе дуже затишно. Вона запросила її друзів розділити з нею це задоволення, та страшило рішуче відмовився, відійшов подалі від вогнища і пильнував, аби жодна іскринка не потрапила на його одяг. «Моя солома і вогонь – речі, які не можуть бути сусідами», – пояснив він. Полохливий лев також волів не наближатися до багаття. «Ми, дикі звірі, не дуже полюбляємо вогонь», –
– сказав він. «Тепер, коли я в вашій компанії, то, може, з часом і звикну, але зараз він мене ще лякає». Лише Тотошка не боявся вогню. І, лежачи на колінах у Еллі, мружив на вогнище свої маленькі блискучі оченята і насолоджувався його теплом. Еллі по-братньому поділилася з Тотошком останнім шматком хліба. «Що ж я тепер їстиму?» – запитала вона, дбайливо збираючи крихти. «Хочеш, я в лісі спіймаю лань?» – спитав Леву. «Щоправда, у вас, людей, поганий смак, і ви надаєте перевагу смаженому м'ясу, але ти зможеш його підсмажити на вогнищі». «О, тільки не треба нікого вбивати», – заперечив залізний дроворуб. «Я так оплакуватиму бідненьку лань, що ніякого мастила не вистачить, аби змащувати моє обличчя». «Ну, як хочете», – буркнув Лев і подався до лісу. Повернувся він звідти не швидко і влігся подалі від вогнища, сито варкочучи та втупивши у полум'я свої жовті очиці з вузькими щілинками зіниці. Чого ходив Лев у лісовій хащі, ніхто не знав. Сам він про те мовчав, а супутники його не питали. Страшило теж пішов у гущавину, йому поталанило знайти Вранці Еллі поснідала горіхами, вона й Тотошку запропонувала їх, та песик презирливо відвернув від них носа. Він ще на світанку спіймав товсту мишу, на щастя, цього не бачив дроворуб. Мандрівники знову рушили у напрямку смарагдового міста. Цього дня з ними трапилося чимало пригод. По годині ходьби вони зупинились перед проваллям, яке тягнулося праворуч і ліворуч, скільки сягало око. Провалля було широке і глибоке. Коли Еллі підповзла до нього і зазирнула вглиб, у неї запаморочилась голова, і вона мимоволі відсахнулася. На дні провалля виднілось гостре каміння і дзюрчав невидимий струмок. Стіни проваля були стрімкі і прямовисні. Мандрівники засумували, здавалося, все, кінець, доведеться повертатися, так і не діставшись до Гудвіна. Страшило розгублено хитав головою. Залізний дроворуб схопився за груди, а Лев засмучено опустив морду. «Що ж робити?» – схвильовано спитала Еллі. «Не маю уявлення», – засмучено відповів залізний дроворуб, а Лев задумливо почухав лапою носа. Страшило сказав: «Треба ж така яма, через неї ми не перестрибнемо. Тут нам і гаплик. Можливо, я й перестрибнув би», – сказав Лев, змірювши поглядом безодню. «Отже, ти перенесеш нас на той бік?» – здогадався Страшила. «Спробує», – відповів Лев. «Хто насмілиться першим?» «Доведеться мені», – випередив усіх Страшило.
Якщо ти впадеш, Еллі розіб'ється на смерть, та й залізному дрогорубу теж буде непереливки. А я не розіб'юсь, будьте певні. Та й я й сам побоююсь, перестрибну чи ні, сердито перебив лев базікання страшила. Але що вдієш, виходу іншого немає? Отже, стрибаю. Сідай. Страшила заліз левові на спину, і той присів на краю провалля, готуючись до стрибка. «Чому ти не розганяєшся?» – спитала Еллі. «То не в наших левових звичках, ми стрибаємо з місця». Він зробив величезний стрибок і благополучно перескочив на протилежний бік. Всі зраділи, і лев, скинувши страшила, негайно стрибнув назад. Наступною сіла Еллі. Тримаючись тотошка в одній руці, другою вона вчепилася в жорстку левову гриву. Еллі злетіла у повітря, і їй здалося, що вона знову піднімається на своєму будиночку, що карає, але не встигла навіть перелякатися, як була по той біч провалля. Останнім переправився залізний дроворуб, який під час стрибка мало не загубив свою шапку-лійку. Коли лев відпочив, мандрівники рушили далі шляхом, вибрукованим жовтою цеглою. Еллі здогадалась, що провалля, напевне, виникло внаслідок землетрусу вже після того, як було прокладено дорогу до Смарагдового міста. Вона чула, що землетруси можуть утворювати тріщини в землі. Щоправда, батько не розповідав їй про такі велетенські розколини, але ж країна Гудвіна була особливою, в ній все було не так, як в інших країнах світу. За проваллям обабіч шляху потягнувся ще похмуріший ліс, і стало темно. Із лісових хащів долинуло глухе сопіння і протяжний рев. Мандрівників охопив жах, а тотошко зовсім заплутався між левовими лапами, вважаючи, що лев найнадійніший, аніж залізний дроруб. Волохливий лев повідомив своїм супутникам, що в цьому лісі живуть шаблезубі тигри. «Що то за звірі?» – поцікавився дроруб. «О, це страхітливі потвори!» Злякано прошепотів лев. «Вони значно більше за тигрів, які живуть в інших частинах країни. У них із верхньої щелепи стирчать ікла, схожі на шаблюки. Такими іклами ці тигри можуть проштрикнути мене наскрізь, мов кошеня. Я дуже боюся цих шаблезубих тигрів». Усі відразу змовкли і стало обережніше ступати на жовті цеглини шляху. Еллі прошепотіла: «Я читала, що в нас у Канзасі шаблезубі тигри жили у стародавні часи, а потім усі вимерли, а тут, видно, живуть досі». «Та живуть, бо дай їм», – відгукнувся полохливий лев. «Я бачив якось одного здалеку, то 3 доби з переляку прохворів». За розмовами мандрівники нежданно знову спинилися перед величезним, ще більшим за попереднє проваллям. Зазирнувши в нього, лев відмовився стрибати. Це було йому не під силу. Всі стояли у важкій задумі, не відаючи, що робити. Раптом страшило побачив на краю провалля грубезне дерево і вигукнув: «Нехай дроворуб підрубає це дерево так, щоб воно впало через провалля. Це і буде для нас кладкою». «Чудово!» – захоплено вигукнув лев. «Можна подумати, що в тебе в голові все ж таки є мозок».
«Ні, немає», – скромно заперечив Страшило і про всяк випадок помацав голову. «Я просто згадав, що так зробив залізний дроворуб, коли ми з ним рятували Еллі від людожера». Кількома могутніми ударами з сокири залізний дроворуб підрубав дерево, потім усі мандрівники, навіть Тотошко, налягли на стовбур хто чим, хто руками, хто лапами, а хто лобом. Дерево з гуркотом впало, сягнувши верхівкою протилежного краю провалля. «Ура!» – вигукнули всі разом. Та тільки на подорожні, тримаючись за гілки, ступили на стовбур, як із лісу долинуло жахливе ревіння, і до провалля підбігло двоє лютих звірів зі здоровенними іклами, які стирчали, ніби блискучі білі шаблі. «Шаблезубі тигри!» – прошепотів лев. «Спокійно!» – вигукнув Страшило. «Переходьте!» Лев, що йшов останнім, обернувся до тигрів і так заревів, що Еллі з переляку мало не впало у провалля. Навіть потвори зупинились і дивилися на лева, не розуміючи, який це звір може так люто гарчати. Ця затримка дала можливість друзям перейти урвище, а лев у три стрибки наздогнав їх. Шаблезубі тигри, побачивши, що здобич вислизнула, і собі ступили на кладку. Звірі час від часу зупинялися, тихо, але люто гарчали, зблискували білими іклами шаблями. Вони мали такий страшний вигляд, що лев сказав: «Нам кінець, біжіть, а я зроблю все, аби затримати цих бестій. Шкода, що я не встиг попросити в Гудвіна хоч трошки сміливості, одначе битимуся до смерті». У соломіній голові Страшила того дня з'являлися блискучі ідеї. Він штовхнув дроворуба і гукнув: «Рубай дерево!» Залізний дроворуб не примусив себе довго просити. Він завдав своєю величезною сокирою такі відчайдушні удари, що у два-три помахи перерубав верхівку дерева, і стовбур з гуркотом звалився у провалля. Велетенські тварини полетіли разом з ним і розбилися об гостре каміння. «Фу!» – зітхнув лев з полегкістю і урочисто подав Страшилові лапу. «Поживемо ще, а то я вже був попрощався з життям. Бо то не дуже приємна штука – потрапити на ікла таких потвор. Чуєте, як у мене калатає серце?» «Ет!» – сумно зітхнув залізний дроворуб. «І я теж хотів би, щоб у мене отак билося серце». Друзі закваплилися покинути похмурий ліс, з якого могли вискочити інші шаблезубі тигри. Однак Еллі так стомилася і налякалася, що вже не могла йти. Тоді лев посадовив її і Тотошко собі на спину, і мандрівники швидко пішли вперед. Ліс став рідшати, сонечко освітлювало їм шлях грайливими промінцями, і всі повисили.